Ну і про політику, про нашу з вами довіру чи недовіру до влади будемо говорити далі, бо за останній рік рівень схвалення дій Володимира Зеленського знизився з 91% до 63%. Про такі дані свідчить всеукраїнське опитування, проведене з 17 по 21 лютого 2024 року Центром аналізу та соціологічних досліджень Міжнародного республіканського інституту. На початку вторгнення Росії в квітні 2022 року загалом 94 респонденти погоджувалися з діяльністю президента України, а зараз абсолютним лідером схвалення з боку українців залишаються Збройні Сили України. Їхні дії схвалюють 96% респондентів, і цей показник залишається майже незмінним від початку повномасштабного вторгнення. Також за показниками підтримки діяльності міністр закордонних справ, що цікаво, Дмитро Кулеба, дещо випередив навіть президента Зеленського. Його дії схвалюють 64% респондентів. Ну, хоча варто зауважити, що показники Кулеби при цьому теж знизились з часом, бо в лютому 23-го року з його діяльністю були задоволеними 76% опитаних, а в квітні взагалі 22-го. Взагалі 82. І поговоримо, що відбувається з довірою українців чи недовірою до влади, з Ігорем Рейтеровичем, керівником політико-правових програм ГО «Український центр суспільного розвитку». Вітаю вас, пане Ігоре, доброго вечора, слава Україні. Героям слава, добрий вечір. Отож, пане Ігоре, аналізуючи ці дані, в принципі, ну, на мою суб'єктивну думку, я не знаю, не критичне начебто падіння, там, ну, 91%, 63%, але це все ж таки зниження. З чим ви пов'язуєте це, про що загалом для вас свідчать ці цифри? Ну, безумовно, з одного боку це зниження, з іншого боку у президента України такий рівень довіри, якому можуть позаздрити багато західних політиків, в країнах яких немає, наприклад, війни. І в цьому контексті ну, ніякої там катастрофічної ситуації поки що ну, ми не можемо спостерігати. З іншого боку, ну, є об'єктивні чинники, які, і це було зрозуміло, до речі, ще в кінці 23-го року, на початку 24-го року, будуть впливати на рейтинг президента, і відповідно він буде дещо знижуватися. Це пов'язано як і з певними кадрами рішеннями. Мені здається, ну, мабуть, з точки зору от сприйняття якраз громадянами не дуже вдалими. Тому що я бачив кілька досліджень, не тільки це, які цифри, якого ви озвучили. Так от, одна відставка колишнього головнокомандувача коштувала президенту 12%. Тобто, в принципі, це ну, достатньо такий серйозний показник. Плюс певні питання, які пов'язані з діяльністю як Кабінету міністрів, так і Верховної Ради, ну, в даному випадку там монобільшості, вони, зрозуміло, рикошетом б'ють також по рейтингу довіри до президента. Можливо, там рівень його комунікації дещо змінився, і якійсь частині громадян ця історія ну, не дуже подобається, або вони не отримують відповіді на ті питання, які їх хвилюють. Ну і врешті-решт, якщо подивитися також на інші соціологічні опитування, ми бачимо, що серед ключових проблем, окрім війни, звичайно, українців дуже сильно хвилює питання топ-корупції, саме елітної корупції. А так чи інакше, там мова знов-таки йде про людей, які представляють владу, а оскільки влада значною мірою особлюється з президентом, то це впливає безпосередньо на його рейтинг. Я скажу навіть більше, можливо, це не дуже сподобається там офісу президента, але рейтинг глави держави, він і надалі буде дещо зменшуватися. Але це об'єктивний процес в демократичній країні. Тому що, коли виникають певні питання, якщо немає їхнього вирішення, або вирішення не таке, яке воно повинно бути, ну, громадяни, зрозуміло, тоді деякою мірою втрачають там довіру до ключових інституцій. І інститут президента в цьому плані, ну, він є ключовим. Ну так, в мирні часи це падіння рейтингу на кінець каденції, а зараз якби був мирний час, так, то завершувалася каденція вже Володимира Зеленського, то там ще й не таке падіння ми спостерігали в деяких президентів. Але якщо ми говоримо про корупцію, пане Ігоре, а от за вашою оцінкою, те, що дійсно українці навіть корупцію часом ставлять вище в рейтингу своїх, там, свого сприйняття проблем, ніж війну, це свідчить про що? Про те, що дійсно в нас там погіршується, загострюється ситуація в цьому? Чи просто тому, що, ну, скажімо, про це, на щастя, можна відверто і прямо часто говорити, і ну, це роблять журналісти, розслідувачі, дуже багато ми бачимо їхньої роботи останнім часом, то як це характеризуєте ви? Дивіться, я не вважаю, що це пов'язано, наприклад, там з тим, що в нас колосальний якийсь рівень корупції. Це насправді не так. Ну, принаймні так, як це намагаються подати
росіяни, які розганяють ці тези, або деякі країни, там, або представники деяких країн на Заході, які, знаєте, там от 15 років там, чи 20 розказують, що Україна найбільш корумпована країна в світі. Mm-hmm. Особливо весело на це дивитися, коли про такі речі каже, наприклад, Віктор Орбан. Да, людина, яка створила систему, яка там корумпована просто знизу до верху, і це знають навіть в Європейському Союзі. Але він розказує, що ні, от є Україна, і порівняно з нами, значить, вона ще більш корумпована. Але дивіться, тут є один дуже важливий момент. Чому саме таке ставлення громадян зараз? Тому що це категоричне несприйняття певних корупційних проявів саме під час війни. Не було б війни, реакція була б спокійніша. Це зрозуміло. Під час війни такі речі дуже сильно загострюються. І у багатьох громадян, в мене, наприклад, я думаю, у вас, виникає просто елементарно в голові когнітивний дисонанс. Як можна під час війни деяким там політикам, урядовцям займатися тими речами корупційними, якими вони займалися, наприклад, там до війни. Ну, це ж взагалі речі, знаєте, неспівставні. Взагалі виживання країни стоїть на кону, а вони продовжують грабувати. Причому грабувати як в останній день. І відповідно громадяни про це знають, вони бачать якісь кричущі абсолютно випадки, і вони бачать погіршення свого матеріального становища, тому що ми ж розуміємо, що під час війни не у багатьох громадян України це становище, м'яко кажучи, покращилося, да? У багатьох воно навпаки погіршувалося. А потім вони бачать, що відкривають декларації, і виявляється, що у багатьох чиновників, політиків там чи депутатів ситуація прекрасна, і вони не можуть аргументувати, обґрунтувати походження, скажімо, цих капіталів або того майна, яке є. І це загострює оце відчуття справедливості. І звідси такі результати соціологічних опитувань, коли українці ставлять абсолютно очікувано питання корупції на перше місце. Тому що вона дуже дисонує з тим, що відбувається в країні, і вона викликає категоричне просто несприйняття. Якби не було війни, можливо, неможливо, точно ставлення було б іншим. Про це б говорили, але це точно не було б на першому місці. До речі, якщо подивитися на такі опитування, там що до 2014 року або навіть до 2022 року, то там корупція була в трійці, але як правило на третьому місці. На першому, там окрім війни, зрозуміло, на першому місці були там зарплати, там комунальні тарифи і так далі. Корупція все ж таки там в трійку входила або в п'ятірку. А під час війни вона вийшла відразу на перше місце, тому що кілька буквально навіть скандалів, але такого дуже серйозного рівня, які там були, наприклад, в Міністерстві оборони або ще десь, вони дуже сильно тригерять громадяни. Громадяни вважають, що це абсолютно неприпустимі речі. І, до речі, тут є певний взаємозв'язок знов-таки з рейтингом там глави держави чи якихось інших інститутів. Громадяни не бачать доведення якихось прав до логічного завершення, і зрозуміло, що це рикошетом б'є переднього тих людей, які в принципі на ці процеси могли впливати. Наприклад, президент призначає міністра оборони. Якщо в Міністерстві оборони є якісь проблеми, в першу чергу, звичайно, це удар по там міністру оборони, міністерству в цілому, але це рикошет по президенту, тому що він призначає міністра оборони. Тобто він певною мірою, це його кандидатура, і в уявленні громадян президент повинен нести певну відповідальність за те, що там відбувається. І так само є ще один в нас міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Як ви пояснюєте оцей баланс рейтингу президента і Кулеби? 63%, а Кулебі 64%. Тобто не суттєва там перевага, але взагалі перевага. Дивіться, Кулеба просто займається виключно зовнішньою політикою, то треба розуміти, що він не коментує якісь там внутрішньополітичні питання. І я повинен сказати, звичайно, це моя суб'єктивна точка зору, що він фахово це робить. Мені, наприклад, його особливо останні заяви, вони взагалі дуже подобаються. Може, він когось там і образив на зустрічі представників НАТО, але він їм сказав те, що треба було сказати. І українці відповідним чином реагують. Тобто вони бачать, в нас є там ефективний міністр закордонних справ, президент ефективен там з точки зору якоїсь там зовнішньої політики, але якби мірили тільки по зовнішній політиці, мені здається, рівень би у президента довіри був би тоді вищий. Але на нього ще ж впливають якісь внутрішні фактори. У Кулеби цих внутрішніх факторів немає. Він просто фахово робить свою роботу. Іноді ми розуміємо, що він навіть не може її робити там до кінця або максимально ефективно, тому що є певні обмеження, які на нього там накладаються. Але він намагається виходити з тієї ситуації, яка є, і робить це в принципі непогано. І от така реакція відповідного опитування. До речі, дуже сподіваюся, що ніхто не буде брати до уваги ці опитування і приймати якісь кадрові рішення. Це у вас якраз хотів спитати, пане Ігоре, тому що так, ми ж з вами говорили про це, аналізуючи там останні кадрові ротації, проведені Володимиром Зеленським, і ви казали, мої так само якісь джерела
Кажуть, що під паном Кулебою теж не виключено хитається крісло. І от я хочу зрозуміти, чи пов'язуєте ви ці речі, популярність там у Кулеби на основі якихось його там практичних рішень, практичних кроків діяльності на посаді глави МЗС, із загрозою його відставки. А чи може припинились вже ці розмови? Я теж на це сподіваюся. Розмови, дивіться, вони трошки припинилися з однієї простої причини. Ми про це, до речі, у вас в ефірі говорили. Голосів просто в Верховній Раді немає. Розумієте? І тут навпаки, до речі, чисто політтехнологічно це зараз можна тому ж офісу президента і президенту використати собі тільки на користь. Чому? Тому що хто призначає і кандидатура кого міністра закордонних справ? Президента, то відповідно робота Кулеба це якби і заслуга президента певною мірою, тому що він цю людину привів. А тут особистісні якісь моменти треба відкласти. Тим більше президент же каже, ми команда, ми виконуємо одну роботу. Кулеба командний ігрок. Він не грає, знаєте, в якісь там свої ігри, не дозволяє собі якихось таких заяв. Тому я сподіваюся, що не будуть звертати уваги на ці опитування, а будуть судити тільки по практичним якимось крокам і по тому результату, який міністр закордонних справ приносить. Він на сьогоднішній день, як на мене, на своєму місці, а повірте, в нинішніх умовах і при нинішньому кабінеті міністрів це неабияка заслуга. Абсолютно, але пан Зеленський, можна сказати, що і Залужного привів. Це ж теж його, по суті, призначення, але бачите, як воно склалось. Останній момент, пане Ігоре, тоді, бо вже не так багато часу, але все ж таки ви згадали про Верховну Раду, і теж от по рейтингах, по соцопитуванням, до Верховної Ради просто катастрофічна недовіра. Там тільки, якщо я не помиляюсь, 3% цілком схвалюють діяльність парламенту, 3% швидше схвалюють 16%, 5% не визначились. Останнім часом багато говориться про протистояння по лінії Офіс Президента Верховна Рада. Наскільки глибокий цей розкол? І, в принципі, ми ж розуміємо, що все одно далі якось доведеться працювати. І Володимиру Зеленському з парламенту з Володимиром Зеленським, з Офісом. Ви як бачите, цей далі ситуація буде йти до врегулювання, до згладжування, чи навпаки ще до більшого розколу? Дивіться, криза точно є, вона серйозна. Депутати зараз, особливо з монобільшості, зайняли таку, знаєте, позицію ображеної дитини, яка там відвернулася в куток. От ви нас не випускаєте гуляти, тобто за кордон виїжджати, значить ми, відповідно, не будемо ходити на засідання. Але, розумієте, зараз от ключовий момент – це закон про мобілізацію. І там ще є низка, скажімо, законів. І це буде маркер. Якщо буде розгляд і буде цей закон проголосований, значить, тому ж Офісу Президента вдалося якось налагодити комунікацію з монобільшістю, з іншими якимись там фракціями або депутатськими групами, які монобільшістю підтримують, і ситуація там більш-менш нормалізується. Якщо ми побачимо дуже довгу епопею, яка буде супроводжуватися тим, що депутати будуть там іти з Верховної Ради і не будуть працювати, значить криза тоді буде, по суті, не вирішена. Наразі ситуація дуже проста. Дивіться, Офіс застосував батіг, у вигляді там певних обмежень і так далі. В них ще залишився варіант з пряником. Можливо, пряник краще спрацює. Я думаю, що ми вже буквально там на наступному тижні будемо розуміти, чи здалося дещо врегулювати ситуацію, що вона залишається критичною. Якщо вона залишиться критичною, єдиний вихід, давайте відверто, це переформатування коаліції, це пошук якогось нового формату, тому що по-іншому просто парламент не буде працювати, а не буде працювати парламент, ми не будемо отримувати нормальну допомогу від західних країн. Вони ж за всім цим спостерігають роблять відповідні висновки.